вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Кузівському районі четвертий день шукала 15-річного Віктора Груб'яка. Сьогодні близько 20 жителів села Вівся спускали став біля будинку культури, де хлопця бачили востаннє, розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. За її словами, Віктор зник у ніч з 21 на 22 листопада. Хлопець – житель Золотої Слободи. О 17-й годині пошуки хлопця призупинили, продовжать його шукати завтра, повідомив черговий обласного управління цивільного захисту Анатолій Крук. Сьогодні Віктора шукали рятувальники, поліцейські, мисливці та жителі сусідніх районів. Як це було, бачила наша знімальна група. Це ставок у селі Вівся Козівського району. Тут близько 20 жителів цього села та рятувальники спускають став. Серед них Михайло Сербан. Чоловік каже, щоб спустити став, потрібно 2 дні. По території. Гектар 40 сотих, якщо мені пам'ять не зміняє. А яка глибина тут? Я вже не молоденький, я тут не купався. Ви думаєте, що його зараз спустять такого? Його за неї не спустять, його ще завтра будуть спускати. Жителька Вівсі Оксана Дубова розповіла, що 21 листопада в селі був праздник. За її словами, Віктора Груб'яка бачили на танцях. В клубі був, танцював, а після того ніхто не може знати, ніхто не знає, куди він пішов, і з ким він пішов, і що з ним сталося. Оксана Дубова додає, хлопця шукають жителі 6 районів області. Бучацький, Теребовлянський, Підгаєцький, Козівський, Бережанський, Монастирський. Всі шукають і не можуть. І вже ось сьогодні 70 десь теж з поліції поїхали туди біля їх села, де Слобода. Пішки то близько десь 3 чи 4 кілометри через поле і прийшли на дискотеку. Ми зараз у селі Вівся Козівського району, поблизу місцевого клубу. Саме тут, за словами жительки села Оксани Дубової, востаннє бачили хлопця 21 листопада. Це сусіднє до Вівсі село Золота Слобода. Звідси родом зниклий Віктор Груб'як. Сільський голова села Золота Слобода Козівського району Ігор Мидло розповів, у яких селах шукають хлопця. Всі поля вже обійшли, люди залучили ціле село і в сусідні села ходять. У нас в селі, напевно, більше як 150 чоловік залучено було 3 дні. І Вівся там люди ходять, і з Ішкова приїжджали, з Росоховця приїжджали до нас люди, теж ходили. Ніхто ніде не бачив? Нічого не абсолютно. І сусідні села обійшли, Тавлянського району, бо то село Вівся межує з Тавлянським районом, Підгаєцьким. Там ті села обходили, об'їздили і нічого. Також Ігор Мидло розповів про сім'ю Віктора Груб'яка. Нормальна родина, хлопчина молодий, енергійний, в церкві біля священника прислуговував. Ще сестра є старша. На одній з вулиць села Золота Слобода ми зустріли 10 жителів, які шукають хлопця. Серед них мати Віктора Оксана Груб'як. Жінка розповідає, востаннє говорила з сином о 12:30 ночі 22 листопада. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї позвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я позвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10:01 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Такого раніше ніколи? Ні, він ніколи такого не було, щоб він на ніч не прийшов додому. Він пізніше, може, пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Ми цілу ніч ходили, думали, може, він десь там є. А вже зранку пішли на Вівся пішки, пішли через поле дивитись, чи ні. Нема, походили там, висвали міліцію, почали то все. Версій багато. Може, хтось дитину стукнув, забрав. Може, дитина десь йшла в поле, упала, замерзла. Не знаю. Ріст Віктора Груб'яка – 150 сантиметрів, волосся – русяве. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Були відповідно направлені додаткові сили в село Золота Слобода, саме з окружних районних центрів – це Бережани, Підгайці, Теребовля. Також з Тернополя приїхали додаткові сили для того, щоб допомогти знайти цього хлопця. Проте пошуки, які тривали практично всі вихідні дні, ніяких його слідів виявлено не було. Кожного дня залучалося більше 100 людей, це разом з працівниками і Міністерства надзвичайних ситуацій, місцеві жителі, поліцейські. Крім цього, залучалися дрони, залучалася кінологічна служба. Перша версія, що він все-таки заблукав і
можливо, десь збився з шляху, зайшов не туди, можливо, десь є в лісі. Друга версія, звичайно, що він міг втопитися в цьому озері, яке поруч знаходиться клубу. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Сергія Крети, завтра на пошуки хлопця поліцейські виїдуть двома автобусами о 7 годині ранку. Поліцейські завершили операцію «Мігрант» на Тернопільщині. Вони знайшли в області 64 іноземці, які нелегально жили в Україні. 5 із них вже постали перед судом. Їх депортували із країни, повідомив начальник управління Державної міграційної служби області Ярослав Давибіда. Більше 100 осіб було притягнено до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. І також українців, які сприяли іноземним громадянам у скоєнні даних правопорушень. Загальна сума накладених штрафів сплачена 150 тисяч гривень. Також під час операції поліцейські області відкрили 10 кримінальних проваджень на іноземців, повідомив начальник відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Олександр Буняк. Щодо 8 особам іноземцям повідомлено про підозру та 10 кримінальних проваджень скеровано до суду. Операція «Мігрант» на Тернопільщині відбувалася з 8 листопада. У ній взяли участь працівники міграційної служби, Нацполіції, Служби безпеки України, повідомив Олександр Буняк. Меморіальну дошку поету і прозаїку Іванові Гнатюку відкрили у селі Дзвиняча Збарського району, звідки він родом. Про це розповів співорганізатор заходу Зиновій Кіпибіда. Також там відбулася літературна зустріч, присвячена поету. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це подвір'я Дзвинячанської загальноосвітньої школи імені Івана Гнатюка. На фасаді школи відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю, лауреату Шевченківської премії Івану Гнатюку. Профінансував проект голова Тернопільської обласної організації Національної спілки України Олександр Смик. Я фінансував, вартість моя. Саме ця ініціатива належить письменницькій організації, нашої Тернопільської обласної організації. І хочу сказати, що село настільки постаралося, що коли ми приїхали, вони вже рішенням сесії визначили його як почесного громадянина села і присвоїли його ім'я школі. Поруч з меморіальною дошкою 9 малюнків – це ілюстрації до творчості Івана Гнатюка. Я намалювала оцих два малюнки. Іван Гнатюк – це обложка його, одної із його збірок. Він в цій збірці описав, що все його життя – це хресна дорога. Вчителька математики Ксенія Подворняк показує свою роботу. Мене надихнули його слова, коли він говорив про своє рідне село, коли говорив про церкву, і згадував він Гаївки. І в своєму вірші Гаївки він також передав те почуття величності, почуття національної певної гордості у вірші Гаївки. Викладач Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії Олег Василишин каже, що познайомився з Іваном Гнатюком на початку 90-х років минулого століття. Він був дуже скромний в побуті, коли він в нас в Кременці ночував, і я пам'ятаю, що він казав, ніяких приготувань, все, що є на столі, навіть хліб, я не приймаюся цим. Мене більше цікавить ваш світ духовний в вашій квартирі. Учителька української мови літератури місцевої школи Ольга Руда знайома з Іваном Гнатюком з 1996 року. Був людиною надзвичайно скромною. Він неодноразово побував у нашому домі, бував на пасіці у батька. Він дуже любив село, надзвичайно вболівав за долю односельчан і взагалі всієї України. Він був відкритою, прямолінійною досить людиною. Після відкриття меморіальної дошки в актовій залі школи провели літературну зустріч, присвячену пам'яті Івана Гнатюка. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Гнатюк був членом спілки письменників України та отримав національну премію України імені Тараса Шевченка у 2000 році. Помер 5 травня 2005 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.